Актуальною сьогодні є тема децентралізації та впровадження реформ місцевого самоврядування в Україні. Проте не кожний мешканець знає, що таке взагалі децентралізація та для чого вона потрібна нашій державі. На прикладі нашого регіону спробуємо роз'яснити особливості. Питання сьогодні адресуємо директору офісу реформ у Дніпропетровській області Олені Тертишні. Доброго вечора, наші гості. Скажіть, будь ласка, що таке взагалі децентралізація, як правильно її розуміти? Питання децентралізації – це насамперед процедура передачі повноважень з центру прийняття управлінських рішень на місця. Якщо говорити в контексті державних стратегій, то це передача повноважень, які сьогодні мають обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, а в окремих випадках – міністерства. І передача цих повноважень на ті території, де живуть найбільша кількість споживачів послуг цих повноважень – це села, селища, міста, які отримали право сьогодні стати центрами об'єднаних територіальних громад. Дуже багато зараз по телебаченню взагалі ми чуємо думку наших керівників, керівників нашої держави, що децентралізація в Україні вже відбулася. Це так чи ні? Чи в нас ще відбувається цей процес і що нас очікує попереду? Децентралізація – це той такий процес, який не можна сьогодні розпочати, завтра завершити. Децентралізація – це розвиваючийся процес не лише передачі уповноважень, але й досконалення якості надання управлінських послуг, які якраз от передаються з центру на територію. Тому не можна сказати, що децентралізація розпочалася, все вона закінчилася. Mm-hmm. Окремі країни, де успішність подібної реформи децентралізації вже задекларована якістю життя їхніх громадян, перебувають в цьому процесі 25 і більше років. Тому що це нормально. І це нормально, да. Тому що головне завдання, щоб люди відчули, яку користь їм принесла ця реформа. Адже, говорячи про реформи взагалі, ми не можемо сказати, що ось кожна людина, я, наприклад, я не можу сказати, от мені розповідають про реформу, яким чином вона на мені сьогодні відображається. Тому саме процес децентралізації і передбачає тісну співпрацю влади і людей. Він передбачає постійний розвиток. Ну і насамперед, на мою думку, це кардинальна характеристика децентралізації. Людина має перетворитися із споживача в особу відповідальну за розвиток тієї території, де вона живе, тієї області, де вона живе, тієї країни, де вона живе. А можете відзначити якісь досягнення на Дніпропетровщині? Взагалі, ну, де ми можемо побачити, що цей процес, ну, принаймні, розпочався? Ну, перше досягнення, безперечне, це те, що і де юре, і де факто на Дніпропетровській області з'явилися об'єднані територіальні громади. У цьому році депутати обласної ради перші в Україні затвердили перспективний план формування території громад Дніпропетровщини, яким передбачено створення в перспективі із 348 рад різних рівнів, які сьогодні на 98% були дотаційними, тому що сільські, селищні ради, вони не мали сьогодні фінансів для свого розвитку. Основний бюджет, який вони отримували, це їхня власна заробітна плата. Тобто повноваження відповідно закону, які вони б мали виконувати, будівництво, ремонту доріг, житлово-комунальних послуг, освітлення тощо, вони не змогли виконувати за відсутності на це ресурсів. Бо ці ресурси залишалися на рівні районів, на рівні області, відповідних виконавчих структур. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад запропонував добровільне формування таких територій, які б економічно в розрахунках всіх ресурсів, які могли б бути спроможними і вже не залежали від дотації держави. Цим скористалися у нас 43 ради в цьому році, і вони провели процедуру об'єднання і змогли 25 жовтня разом з іншими органами місцевого самоврядування, які якраз і проводили свої вибори, провести перші вибори в об'єднаних територіальних громадах. Тому наш перший результат – це 15 об'єднаних територіальних громад Дніпропетровщини, які утворилися у жовтні цього року. Це маємо. Давайте тепер про гроші поговоримо. Якщо буде такий перерозподіл бюджетних коштів, то ну, деякі певні гроші мають прийти до нас, сюди, на місце. А хто буде правильно їми керувати? Хто ці люди, і де вони візьмуться, і де вони навчатимуться, і чи взагалі це добрі фахівці чи ні?
Ну, це зазвичайна така проблема і ситуація, яку треба вирішувати. Кадри вирішують все, завжди це говорилося. Ми бачимо, що в окремих, наприклад, сільських об'єднаних територіальних громадах, можливо, на сьогодні ще недостатня кількість фахівців, які потрібні для оперування тими коштами, які з'являються в громадах, і для управління ними, зокрема, в розвитку тих чи інших галузей. Але я хочу сказати, що наскільки, скажімо так, творчо підходять до цього і стратегічно керівники об'єднаних територіальних громад, що ми впевнені, що вже найкоротший час кадровий голод в окремих їхніх напрямках роботи зникне, тому що вони сьогодні запрошують до роботи в своїх виконавчих структурах фахівців в усіх галузях, і ці вакансії будуть оголошені вже після відкриття і затвердження структур виконавчих комітетів об'єднаних територіальних громад. І я переконана, що більшість мешканців і тих територій, де ці громади є, тих районів, ну і навіть і Дніпропетровського, центру Дніпропетровської області можуть скористатися цими пропозиціями, і якщо є бажання приїхати працювати в ту чи іншу територію, то це буде одним із моментів власного рішення. А якщо говорити про кошти, то хочу сказати, що вони дійсно великі, ці кошти, тому що базовий бюджет об'єднаної територіальної громади передбачає, що на цій території будуть залишатися переважна кількість податків, яка якраз і виробляється мешканцями, промисловими підприємцями, тими структурами, які працюють на тій чи іншій території. Маленький приклад. У Солонянській об'єднаній територіальній громаді, село Васильівка, там є завод «Капарол». Це німецький лакофарбовий завод. І всього два таких заводи. Один в Києві, інший в нашій Дніпропетровській області. Сьогоднішнім законодавством всі податки, які всю продукцію, яку робив цей завод, і податки з цієї продукції, поверталися в Київ, там, де зареєстрований центральний офіс. Відповідно, вимог закону про об'єднання територіальних громад, всі податки тепер від виробництва підприємства залишаються на цій території. Тобто вони будуть слугувати тим людям, які погодилися дати дозвіл на розміщення, розташування такого об'єкту. А вже якісь території. Результати є? Люди це відчули чи тільки очікують у цьому селищі? Зокрема, в цьому селищі є результати, тому що, от, наприклад, в цьому ж самому селі Васильівка дуже великою проблемою було забезпечення дітей дошкільною освітою. Село дуже гарно розвивається, хороша демографія, позитивна демографія. І черга в дитячий садок уже сягала декілька років наперед. І, звичайно, матусі, які б могли б віддати свою дитинку в дитячий садок, вони змушені були сидіти з ними далі, вдома, продовжувати, замість того, щоб вийти на роботу. І ось коли Васильівська сільська рада стала одним із територій об'єднаної Солонянської громади, вони отримали перше фінансування на модернізацію їхньої дитячої установи. І вже в найближчим часом буде відкриті ще чергова група, яка якраз і прийме цих діточок. Ось і перший результат. Принаймні, конкретний приклад, не дуже багато часу, зовсім коротко. Що буде з тими сільрадами, наприклад, які ще не об'єдналися? Можливо, не захотять об'єднуватися? У нас не об'єдналися не лише сільради, не лише селищні ради. Окремі міста ще не виявили ініціативу стосовно формування навколо себе такого об'єднання, створення об'єднаної територіальної громади. Їхнє завдання 2016-2017 року все ж визначитися, в якій адміністративно-територіальній формі такого об'єднання їм найкраще продовжувати свою роботу і управління тією територією. Тому для них ми готуємо сьогодні інформаційні семінари, для них ми готуємо роз'яснення, для них ми, власне, і провокуємо ті чи інші розмови на телебаченні, радіо, тому що процес децентралізації – це сьогодні незворотній процес для нашої держави, і насамперед ми хочемо, щоб це зрозуміли і ті органи місцевого самоврядування, які мають визначитися. Дякую вам. Сподіваюся, ми побачимо результати незабаром, і їх буде більше і більше. Цей процес буде позитивним для нас і буде проходити вдало. Спасибі. Дякую вам за участь. Я ще раз дякую нашій гості, директор Офісу реформ у Дніпропетровській області Олена Тертишна була у нас у студії.